І до геополітичного аналізу новин сьогоднішнього дня далі перейдемо. З нами на зв'язку Максим Яковлєв, завідувач кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії, кандидат політичних наук. Мої вітання, пане Максиме. Добрий вечір. Передусім, власне, завершився візит китайського лідера до Москви. Це були 3 дні, які ми ретельно відстежували. Всі заяви, всі невербальні знаки, поведінку в діалозі. Ну і, зрештою, меседжі, які між рядків озвучували учасники, а також реакцію світу. Як би ви підсумували цей візит? Дякую, що ви мене питаєте вже про підсумки, тому що було багато сказано про сам візит. Я в цілому приєднуюся до всієї аналітичної спільноти, яка сказала про те, що Китай справді цим візитом показує не лише те, що готовий погодитися на васальний стан Росії. В жодному разі не йшлося про те, що Китай буде повномасштабно підтримувати Росію, тому що це Росії, це Китаю в першу чергу невигідно. Ми були цілком, до речі, цілком насторожені щодо того, наскільки Китай може зброєю підтримувати Росію, тому що це для нас важливо в умовах війни, але поки виглядає на те, що Китай обережно оцінює можливості західних санкцій. Тому що обсяг торгівлі з Росією, якщо я не помиляюсь, для Китаю це там до 7%. Ну, я бачив різні, до речі, оцінки, в залежності від того, як дивитися сектори. А от торгівля і значення контактів з цивілізованим західним світом набагато більше. І ще один момент, зрозуміло, що Китай не вважає Росію частиною того якогось багатополярного світу в китайському розумінні. Тому що Китай реалістично оцінює, що окрім надзвичайної кількості ядерної зброї, яку має Росія, її потенціал економічний, як ми зараз спостерігаємо, навіть військовий, конвенційно військовий, суттєво слабший, ніж Росія це позиціонувала. В цілому мені здалося, що пан Сі Цзіньпінь тримався, знаєте, традиційно якось втомлено, з таким, як не знаю, налітом, знаєте, такого легкого пафосу китайського імператора, який справді у себе в країні узурпував практично всю владу і готовий спілкуватися з росіянами, так знаєте, поблажливо, згори донизу. Це дійсно було відчути, навіть, як ви кажете, по невербаліці. Ну, знаєте, є там мова тіла, а є невербальна семіотика, те, що дослідники аналізують, як людина тримається, як спілкується, от в цьому сенсі так. Тому, якщо так підсумувати, до речі, я хотів би, перепрошую, до підсумку я забув додати один момент. Остаточно, про що домовилося, я думаю, не було озвучено і не буде озвучено. Я підтримую тих військових експертів, бо я сам не військовий експерт, які кажуть, що подивимося з часом, яка зброя буде на українських теренах, те, що ми будемо збивати, бо буде до нас прилітати від окупантів-рашистів. Подивимося. Тому що я переконаний, що багато що з підкладних домовленостей відверто не буде озвучено. А ще зверніть увагу, так Путін був такий задоволений, що з ним хтось приїхав поспілкуватися. Це теж мене потішить, як він тиснув ручку. Це просто був такий, що хтось до нього ж він не перебував в ізоляції. Ще один момент, дозвольте доповню, що Китай цей візит хотів показати декількох площинах. Я не думаю, що всередині Китаю це якось приймалося особливо, окрім офіційного візиту, безумовно. Це було перше, знаєте, такий посил і до Сполучених Штатів і до Західного світу, дивіться, ми готові з Росією співпрацювати попри ваші санкції, готові використовувати ці можливості, раз. По-друге, до речі, знаєте, що я дізнався, що у Сі Цзіньпіня, цікаво, що момент, в ньому є спільне з Путіним з того, що пишуть КТ-знавці, з яким я почитав, зокрема за кордоном, я читав одного австралійського аналітика і Foreign Affairs минулого року, останнє видання за листопад і грудень, було безпосередньо присвячено йому та Китаю, що, виявляється, у пана Сі більше зацікавленості в історії, геополітиці, ніж в економічних внутрішніх справах. І цим він, я не знаю, не може не нагадати Путіну, що зовнішня політика, це, якщо у Росії це вставання з колін, то у Китаю згадки регулярні про 100 років приниження. 2013 року пан Сі, виявляється, понаписував багато ідеологічних трактатів. Там про історію, про політику, уявіть собі, да? Ну, на кого це похоже, да? Лекція про історію України, яка типу вигадана Леніним, ну, Путіним, немає значення, да? От. Ну, бачите, є певні подібності. І дійсно третій момент показати Росії, що з Росією ми, китайці, там готові спілкуватися пафосними фразами, там в статті Сі пригадуєте фраза про, значить, скеля, яка стоїть серед буремного моря, ми готові підтримати друзів. Ну і фраза про те, що, значить, Путін вітає Сі з тим, що той стає імператором Китаю. А, ну, просто Сі, я не знаю, тут питання проекту, як було сказано, що
ну окей, ми будемо не проти, якщо ви будете наступний раз ще раз президент. Ну, це було навіть кумедно, так з повним такими компліментами. Ну що ж, досить вичерпна, ви знаєте, характеристика всього того, що ми побачили і не побачили, але відчули, споглядаючи за цим візитом. Ну, я думаю, що так, коли ви казали, що Путін був дуже радий, думаю, що дійсно у нього було пару діб після оголошення ордеру на арешт його і перед візитом Сі, дуже пару діб було неспокійних, оскільки, думаю, він не був впевнений, що цей візит таки відбудеться. Далі хочу вас, пане Максиме, ще розпитати про заяву вже дня сьогоднішнього, і вона від Вселенського патріарха Варфоломія. А він заявляє, що Російська Православна Церква розділяє відповідальність за злочини війни, яку Росія розв'язала проти України. От така чітка і однозначна заява від лідера християнського світу. Як вважаєте, яку вагу вона має? О, дякую, що про це запитали. Я, ви знаєте, не був готовий саме до цього питання, бо доведеться покитаю. Але безумовно, питання українського православ'я для мене як людини нерелігійна, хочу підкреслити, я людина нерелігійна, але безумовно, те, що робить Російська Православна Церква в Україні, яка навіть не виконує закон держави про перейменування, те, що от вони тут, те, що ми знаємо з обшуків, з позиції, те, що вона займала, це дійсно філія Російської Православної Церкви, яка абсолютно є сталінсько, путінсько і так далі, навіть не церквою, а як сказав, до речі, росіянам, не українець вигадав, що РПЦ – це, в принципі, федеральна служба пропаганди путінізму серед вірян. От, це треба розуміти, це дуже чітке визначення, однозначно. Що російська церква, яка є, ну, по суті, органом держави, частиною репресивного російського імперського апарату, це безумовно так і є. Вони спекулюють духовністю, там немає ні духовності, ні святості, тим більше якоїсь канонічності. Це отак. Кажу, людина не релігійна, тому я радий, що в світовому православ'ї є тенденція засуджувати дії Росії, російської церкви, які, як ми знаємо, переховували, навіть готували зброю, поширювали матеріали, які закликали до винищення України і так далі. В принципі, які ігнорували і боролися, ігнорували це не легшим варіанті проти української національної ідентичності. Це абсолютно. Для мене, як українця, нерелігійної людини, дивно, як може бути в одному реченні поєднане українське щось і московське. Це абсурд. Такого не може абсолютно бути. Треба виконувати закон України про перейменування церкви. Це цілком справедливо. Так оці заяви зовні, мені здається, в тим, що цей КГБшник Гундяєв, який називається Кирилом Патріархом там і так далі, це дійсно людина, яка поскаржилася всім на те, що територія української святині для релігійних людей і надбаннями цінністю української нації для нас нерелігійних людей є Києво-Печерська лава. Це дійсно надбання всієї української нації. Що там може бути щось афілійоване з Москвою? Це абсурд, це несправедливо, особливо в часи війни. Ну, оскільки пан Гундяєв вже ж наскаржився на це, тільки кому можна. Мені здається, там і папір Римському, і кому завгодно списав з цього приводу петиції. Це, ну, перепрошую, це навіть огидно. Я вважаю, що ми, українці, всі разом маємо право, щоб ця святиня перебувала в руках тих, хто не виступає проти української держави, її руйнують. Тепер щодо стосунків з патріархом Варфоломієм. Ви знаєте, якщо треба щось своє там визнавати або створювати якусь свою церкву колись там в бородатій минувщині, то Росія нібито визнає і Філарет, в смислі, і Вселенський патріархат, і інші патріархати. А раптом щось, то, що їм не вигідно, то от якось вони виступають проти. До речі, я переконую однозначно, що роль церкви саме російської в злочинах війни теж потребує розслідування, публікації, досліджень науковців і засуджень. Я, скоріше, видав свою ідеологічну позицію з цього приводу, от, але, значить, підсумовуючи, Російська Православна Церква, її філія в Україні, дійсно винні в тому, що відбувається. Це те, що є антиукраїнським за визначенням. І, мабуть, реакція патріарха Варфоломія, як і позиція, сподіваюся, буде святого православ'я змінюватися, однозначно йде зараз, ну, тому, що Кирил скаржиться на те, що Україна хоче дійсно мати на території своєї святині національного надбання свою українську церкву або надбання громадськості, а не Російську Православну Церкву в Україні, що я вважаю цілком справедливою вимогою. Ну і, власне, патріарх Варфоломій і пояснив, що російська влада використовує церкву як інструмент для досягнення своїх стратегічних цілей. Тобто, от, співзвучні з вашою думкою, від нього прозвучали слова. Дійсно, подивимось, тому що так чи інакше вплив Російської Православної Церкви на різні церкви православні у світі, він був і досить таки значний. Як він буде змінюватися, зокрема, після цієї заяви,
заяви будемо ретельно відстежувати. Ну і ще буквально хвилинка у нас лишається для того, щоб ще одне питання у вас з'ясувати. Надати Україні касетні боєприпаси. З таким закликом звернулися республіканці до американського президента Джо Байдена. Конгресмени зазначають, що розчаровані відмовою Білого Дому передати українцям ці снаряди. І, власне, це проявляється на полі бою. Зокрема, у Бахмуті. Як вважаєте, чому, ну, що стримує Білий Дім від того, щоб надати такі боєприпаси, і чи нададуть зрештою? Я дозволю повторити свою тезу. Я не військовий експерт, тому військовий там компонент мені важко коментувати. Це більше однозначно... дипломатія, так. Та дипломатія, міжнародні відносини, можливо, внутрішні американські справи. Ми знаємо, що в Америці є перехід у цей виборчий цикл, він вже розпочинається. Ми знаємо, що як серед демократів, правда, меншою мірою, а серед республіканців більшою, всередині партії розподілені тих, хто кажуть, взагалі треба відмовитися від допомоги України, Україна – це не наш зовнішньополітичний пріоритет, а інші кажуть, слухайте, якщо вже воювати, то воювати. То треба більше. Типи зброї, там, її дозволеність і так далі. Це повторюсь до військових експертів. Але це цілком нормальні внутрішньоамериканські політичні такі процеси. І нам треба на них зважати. Найголовніше, не треба не повторювати помилку часів обрання Трампа. Пригадуєте? Коли ми відверто з усіх, от ми підтримуємо цю, не підтримуємо того. Ні, нам треба вміти вибудовувати цілком робочі стосунки, навіть серед республіканської партії, серед демократичної партії, там, де треба. Я, в принципі, знаєте, не можу не вітати будь-які ініціативи, надавати Україні більше озброєнь. Ну, тут те, що потребує наші збройні сили, це вже питання дійсно до них і до відповідних експертів, з тим, щоб ми могли якомога швидше вигнати окупанта з нашої землі і здобути перемогу над Росією. Дякую вам за те, що долучилися до нашого марафону з геополітичним аналізом. Максим Яковлєв, завідувач кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії, кандидат політичних наук, був з нами наживо.